цьому році роботи є різні. Є роботи по енергозбереженню, по розробках альтернативних джерел, є різні механічні роботи, там різні виготовлялися станки для деревообробки, і орігамі, є роботи, які зв'язані з програмуванням, тобто різнопланові роботи. Судячи і дивлячись ці роботи, ми можемо сказати, що в Україні є майбутнє, і з такими учнями, які хочуть щось створити, Україна має майбутнє, і ми будемо рухатися тільки вперед, наша економіка буде розвиватися.